Володимир Зеленський поговорив з Еммануелем Макроном. Президенти України та Франції спілкувались ввечері телефоном. Жодних деталей бесіди в прес-службі Офісу глави держави не повідомляють, лише цитую. Лідери скоординували позиції напередодні зустрічі у нормандському форматі. Тим часом у Кремлі заявили, що не очікують від паризьких перемов якихось чітких домовленостей. Мовляв, імовірно, підпишуть новий необов'язковий документ, у якому зафіксують спільне розуміння сторін щодо подальшого врегулювання конфлікту на Донбасі, зазначив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков.